Я 10 квітня був мобілізований у Збройні сили України. 51-ту бригаду приблизно 19 травня нас відправили на блокпост у Донецьку область біля міста Волновахи. Простояли ми там приблизно 2 дні. На третій день на нас напали терористи, здійснили обстріл. Я отримав там поранення. Після лікування в київському госпіталі мені дали 45 днів реабілітації, після чого хотів добитися якогось учасника бойових дій, так як обіцяли. Але частина відмовляється його надавати. Каже, що на той час Волноваха не входила до зони антитерористичної операції. Секторів, каже, там ніяких не було. І витягів з наказу не дають про те, що ми були на блокпостові. Витягу з наказу командира сектора. А я його не можу ніяк надати, тому що частина мені його не надає. І каже, що не входила Волноваха тоді в зону антитерористичної операції. У мене рука не працююча, не можу я, в мене пальці не згинаються деякі, і не відчуваю я майже півроки на роботу, як піти нікуди не можу, бо я тяжкого не можу не підняти. А виходить, моя професія є, я є автослюсарем, пов'язаний постійно щось руками потрібно робити, і я не можу нічого зробити. І що робити далі, я не знаю. Що стосується звернення військовослужбовців та військовозобов'язаних, які зараз звільнилися по подіям Волновахи, я можу сказати наступне, що ті, що проходять зараз службу, мають право звернутися до командування військової частини і через командування військової частини оформити дані документи. І ті, що звільнилися, являються зараз військовозобов'язаними, перебувають приписаними до військових комісаріатів, ми радимо звернутися у військові комісаріати. Безпосередньо комісія працює в Волинському обласному військовому комісаріаті.